Заворушення в аеропорту Махачкали постраждали понад 20 людей. Про це повідомили в МЗС в Мознегистану. Стверджується, що серед поранених є і поліцейські, і цивільні, і двоє людей взагалі у тяжкому стані. Дійсно, це така ситуація, знаєте, коли 21 сторіччя, і просто собі уявити, що знову будуть такі от прямо бігти переслідувати євреїв, вишукувати євреїв. Агресивний натовп, знову ж таки, доводить до того, що уроки, які були в історії, не були засвоєні. Це те, що стосується Російської Федерації, так 100%. В Ізраїлі, звісно, прокоментували оце все дійство, яке було в Махачкалі. Канцелярія прем'єр-міністра, Міністерство закордонних справ очікують, що російські правоохоронні органи подбають про безпеку всіх ізраїльських громадян і євреїв, а також вживатимуть заходів проти учасників заворушень. За попередньою інформацією, в аеропорту Махачкали перебуває якраз зараз певна кількість ізраїльтян і євреїв. І в ізраїльському МЗС країни працюють над тим, щоб вони вилетіли стикувальним рейсом до Москви, щойно дозволять умови. Взагалі аеропорт Махачкали дуже часто якраз і використовувався як такий транзитний, перевалочний, тобто долітали туди і далі рухалися до інших міст Росії.